голоси, чуємо їх вдома, ночуємо. Дозвольте вам заколядувати. Ой, радуйся, земле, син Божий. Ой, ішла колядка вулицями міста. У стрічках сріблястих, світлому на мисті. Іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усім сповіщала. Хаті, щоб усі були багаті, щоб колядочка лунала і куття, щоб смакувала. О, я бачу, ви хороші, то давайте дядьку гроші, не давайте мідяки, бо в кишенях є дірки, а давайте паперові. Ми, дівчата, гонорові! Небо і земля, небо і земля нині торжество. Ангели люди весело празднують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають.
зараз хочу привітати вас усіх з веселим святом. Я вам хочу побажати, щоб добро прийшло до хати, щоб жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоб сонечко веселе вашу тішило оселю. Смакуйте та нас почастуйте. На городі, на кургані, що гребечор, там ходило стадо коней, що гребечор, поміж тими конями конь буланий, що гребечор, конь буланий, не сідланий, що гребечор, та що наш, нехай здійсниться царство Твоє, і слово почуєш благанне моє. Нехай буде воля Твоя тут усюди, дай світла сліпим і зневіреним людям. Отче наш, єже на небі єси, бо Твоє є царство і слава навіки, і сила. Отче наш, сына небесный, нехай
Хліб насущний наш дай сьогодні нам, і прости нам провини наші, як і ми їх прощаємо должникам нашим. Моліться і несіть прекрасне, Боже, вічне, несіть між людьми. Вітайте, щадруйте, вінчуйте. Це у вас так прекрасно виходить. Молодці, дай вам, Боже, здоров'я вашим родинам, вашим близьким, рідним, друзям, щоб Господь посилав мир, благополуччя і всіх благ земних і небесних. Народився, лунає по світі, Божий люд весь веселиться, небо в зорях світить, світять хмари вівтарями, до вертепу діти, зі свічками й молитвами йдуть дитя зігріти, у пелюшках і насінні Бога привітати, плине наряд у молінні від хати до хати, чути співи, чути радість, по всій Україні пісня гомоніє. Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! Славімо Його! Христос родився, Бог!